на підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб – Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равліївича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідні. Більше людей загине через відсутність на озброєнні нашої армії необхідних танків. Чим швидше це рішення буде ухвалене, тим швидше ця війна закінчиться перемогою України. І більше в Європі війни